Бабусине подвір'я знову відчинило ворота для відвідувачів. Після зимової перерви у Сумах відкрили оновлений контактний зоопарк. Знаходиться він у центрі міста, в парку Кожедуба. Хто з тварин зустрічав гостей і як це відбувалося, бачила Ірина Касьяненко. Недільного ранку на бабусиному подвір'ї гамірно. І дорослі, і малеча прийшли на зустріч з мешканцями контактного зоопарку. Називається він так, бо з тваринками тут дозволяють бавитись і навіть годувати. Я пішла покормити курочок, тому що вони голодні. Тобі їм подобається? Да, нравится, очень нравится. А хто тобі більше всього понравився із звірушок? Усочка, зайчик, кролик, свинка. Доченька, пойдемо, кролик там. І міньончик. Ти вперше в контактному зоопарку? Ні, я тут день рождения праздновала. Що тобі тут подобається? Ну тут новий завоз, я ще не все розсмотрела. Тут бігають козочки, баранчики, кролики, дуже красиво, мені подобається. Дуже нам цікаво побачити це все, да? Узнати уточок, зайчиків, барашек, да? Маришка, Маришка. Да. Ну діти, вон, пригають веселі, значить, подобається, хорошо, значить, будемо ходити. Бабусине подвір'я у центрі міста знаходиться вже понад рік. На даний час у контактному зоопарку знаходиться понад два десятки вухатих, пернатих та чотирилапих. Нещодавно до них приєдналися і нові мешканці. У нас з'явилися нові овечки, карлікові. Вони ростуть 40 см всього в холке. У них вважається найбільш ніжна шерсть, вот, і з них робили мантії для королей. Камерунська козочка у нас Зоя з'явилась, маленький поросеночок, лунь полевой, занесений в Красну книгу. Но, к сожалению, він попав в капкан, вот, і у нього... Ну, він не бачить нічого, от, живе у нас тепер. Поки одні дітлахи гралися з тваринками, інших забавляли герої мультиків. Наостанок гостей бабусиного подвір'я пригостили чаєм із самовару. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.